Троїцьке на Луганщині без світла, бо пошкоджені обстрілами трансформатори селяни порізали на брухт. Про це заявляє керівник області Геннадій Москаль. Троїцьке – єдиний населений пункт на Луганщині, де не відновили електропостачання. Зараз обласна влада шукає гроші на нове обладнання. Ремонтують усе повільно, каже голова військово-цивільної адміністрації, бо Троїцьке з усіх боків оточене бойовиками, і вони обстрілюють село. Більшість населення виїхала. Дістатися до Троїцького можна лише через Донецьку область. Геннадій Москаль привіз людям гуманітарку – олію, крупи, тушкованку та згущене молоко. Понад 300 продуктових наборів селянам роздадуть до Великодніх свят. Треба школу зараз відновлювати повністю, розрушена, накрита градами. Потрібно розміновувати велику територію полів, тому що не можуть фермери приступити до виконання сільськогосподарських робіт, оскільки багато полів замінованих, багато не розірваних снарядів, але не вистачає вже, і військові підключились, і МЧС, ну, але не вистачає стільки. Міст розрушений, потрібно його хоча б привести в першочергові ремонтні роботи.